Мої вітання усім телеглядачам Поділля Центр. В ефірі «Тема». Сьогодні для вас у цій студії працюю я, Юна Мітрашко, сурдопереклад Ольга Рибак. Сьогодні вже вдруге за цей тиждень у цій студії ми піднімаємо тему блокування соціальних мереж, а також поштових сервісів та інших сервісів російських. Ось, в понеділок Володимир Гординський говорив про основну частину. Навіщо це робили? Що це спричинило? А сьогодні ми поговоримо про саме бізнес у соціальних мережах, як це торкнулось українців, адже прощання з російськими ресурсами – процес правильний, але для когось він досить болючий. А як це перевести у більш позитивний формат, що робити тим, хто не знає, що робити, говоримо сьогодні у нашій студії. І я рада вам вас познайомити з нашими гостями. В нас сьогодні у студії Алла Самойленко, директор ТОВ Image Grant Service, підприємець, і Олександр Вербицький, засновник IT-компанії Outsourcing Team. Доброго дня! Я рада вас вітати у цій студії. Сподіваюсь, наша розмова буде плідною. І на початок хотіла би задати основне питання. А як ви бачите, що ж в першу чергу, як ця заборона соціальних мереж повпливає на наших бізнесменів? Які категорії бізнесу там вели свою діяльність? Яких це торкнеться, яких ні? І що найперше вони відчують? Я почну. Бізнес, він різноманітний. Є великі підприємства, великий бізнес. Є підприємства, так звані середній, малий бізнес. І, звісно, що ця заборона, вона торкнулася, напевно, всіх, але в різній степені. Великі підприємства, вони ведуть бізнес таким чином, щоб захистити себе від якихось непередбачуваних моментів, враховують якісь ризики. І, на мою думку, ВКонтакті однокласники – то не їх аудиторія, і вони не особливо планували свою роботу у цьому сегменті. Стосовно середнього і малого бізнесу, то тут, на мою думку, більше паніки, аніж дійсно великої проблеми. Щось робити треба буде змінювати своє відношення до ведення бізнесу, треба буде змінювати своє відношення взагалі до свого місця в бізнесі. І перше, про що я хотіла би сказати, яке злякало бухгалтерів, ніби як заборона на використання програми 1С. Ви можете їх заспокоїти? Ви знаєте, я звикла позитивно сприймати будь-що в житті, і якщо виникає якесь питання, не проблема, а питання, то його треба вирішувати. Отже, 1С. Ті, хто користувався цією програмою легально, хто купив її, вони і зараз користуються. І, за моєю інформацією, ніхто поки що від неї не відмовився. Але тут питання в тому, що ця програма потребує оновлень постійних. А компанія, яка займається саме оновленнями для українських користувачів, вона і надалі буде надавати свої послуги, це за моєю інформацією, мого бухгалтера, і нічого страшного в цьому не буде. А щодо альтернатив якихось, бюджетні організації користувалися такою програмою «Парус». Їм доведеться щось змінювати, напевно. Кажуть, що є якісь українські розробки. На жаль, я про них нічого не знаю. Один із банків, він пропонує своїм клієнтам користуватися 1С через хмарні технології. Теж вихід 200 гривень в місяці користуєшся. Навіть не треба купувати ту програму, у них є ліцензія і є оновлення. Дякую. Пані Алло, ви у своїй діяльності підприємницькій користуєтесь соціальними мережами? Тими, які заборонені, ні. А раніше? Зрозуміло, зараз вони зрозуміли. І раніше не користувалася. Мої
партнери, мої клієнти, вони здебільшого у Фейсбуці, в Фейсбуці знаходяться. Знаєте, я скажу так, якщо дозволите, я свою власну думку висловлю відносно мережі «Однокласники». Знаєте, воно це ще раніше так активно там підписувалися, ставали користувачами цієї мережі. Старшого покоління це було якесь ностальгія, вони там знаходили своїх однокласників, і це так було емоційно. Більш молоді користувачі, це було такий елемент самоствердження. Скільки в тебе друзів? 1000, а в мене 2, то я крутіше. Але я хочу вас перебити, але саме це був поділ цільової аудиторії. Да? Ми завжди знали, що в однокласниках люди там 45+, ВК. Це вважаю, більш... що так. Вважаю, що так. Ну і по вподобаннях теж різнилася аудиторія. Якщо в однокласниках це обмін якимись фотографіями, то ВКонтакті там відео, музика, це для молоді було досить актуально. І в певній мірі бізнес. От бізнес, можливо, деякий бізнес і постраждав. Дякую, пані Алло. Пане Олександр, що втрачає український бізнес, на вашу думку? Всім доброго вечора. Особисто моя думка, що контакт, однокласники для бізнесу – це один з каналів продажів. І, в принципі, якщо ми будемо говорити про бізнес, то бізнес той кращий, той більше заробляє, який може швидше трошки до чогось звикати, швидше до чогось змінюватись відповідно до якихось течій. Зараз ми бачимо яку тенденцію. По-перше, це на теренах СНГ, тобто російськомовне населення, збільшилось у кількості користувачів VPN на 2 мільйони чоловік. Тобто, в принципі, так, на 2 мільйони – це з моменту, коли в нас запровадили заборону цих соцмереж, додавалось на теренах СНГ 2 мільйони користувачів, які користуються VPN. Багато це чи мало? Це українці. Ми повинні розуміти, що це українці – це люди, які зараз захотіли заходити в ВКонтакті, в Однокласники. З точки зору для бізнесу, якщо вони там, то, в принципі, бізнес їм може продавати. Але ми бачимо по своїм клієнтам, що зараз є певна паніка, і в наших клієнтах дійсно впали продажі. Взагалі впали продажі. Тобто не тільки в Фейсбуці, а вони впали продажі в загальному. Тобто ті люди, які купляли десь через соцмережі, через інтернет-магазини, якийсь простий товар, одяг, щось таке, в нас впали продажі в клієнтів. Можливо, це пов'язано з тим, що люди вичікують, коли щось зміниться, дадуть доступ, не дадуть доступ, тому що таке питання ще, можливо сказати, відкрите для людей. Вони думають, що ще є зворотній шлях цього. Але ми розуміємо, що зворотнього шляху немає, тому, в принципі, напевно, тим людям, які займаються бізнесом, є порада набагато швидше змінюватись і набагато швидше переходити в той самий Facebook, брати свою клієнтську базу, їхніх номера телефонів, обзвонювати їх, хто їх до цього не обзвонював, писати їм повідомлення в Вайбері, в месенджерах, в чатах, в Телеграмі, наприклад. І по максимуму зараз, хто буде перший, хто перший візьме свою аудиторію і їх інтегрує в інші канали, напевно, той почне навіть більше заробляти, ніж ті люди, які будуть зараз чекати, а зміниться чи щось в нашій країні чи ні. Я рахую, що не зміниться, і так, треба диверсифікувати те, що свої канали продажів, і ми повинні всі розуміти, якщо ми займаємося інтернет-бізнесом, то один канал продажів нам не може давати, наприклад, більше 20% клієнтів. Тому що якщо ми живемо в Україні, і наскільки законні чи незаконні ці рішення, ми поки не можемо з вами про це говорити, але ось така ситуація, маємо, що маємо, і в принципі ми повинні вже винести з цього якісь уроки і на майбутнє працювати над тим, щоб у нас клієнти були з різних каналів продажів і щоб у разі, якщо трапиться така ситуація або схожа ситуація з цією, щоб ми могли не втратити, не звільняти людей і надалі почати працювати так, як ми працювали. Дякую, пане Олександре. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тому якщо у вас є запитання або емоції, телефонуйте, висловлюйте їх, і ми будемо раді надати вам питання, які вас цікавлять. Отож, пане Олександр, ви говорили за те, що 2 мільйони
Через VPN. Так, сьогодні. Статистику я... Сьогодні. Так. Сьогоднішня статистика. Скажіть, чи є у цьому свої плюси і мінуси? Адже VPN, воно якось впливає на статистику? Ну, ми... Ну, якщо раніше ми дивилися на статистику, так, і ми запускаємо рекламу, так, у нас є велика кількість клієнтів, ВКонтакті запускаємо рекламу, в Фейсбуці, в Однокласниках тих самих запускали рекламу. І в нас була статистика, що ми можемо, наприклад, ВКонтакті, в Хмельницькому запустити рекламу, наприклад, на людей, які шукають, там, хочуть купити нерухомість, квартиру, і в нас була статистика, наприклад, їх є там 5 тисяч чоловік. То зараз в них цих 5 тисяч чоловік, з них українців залишилось 1000, ну, тобто вони далі українці. Але вони заходять, хтось з США зайшов, хтось з Нідерландів зайшов, хтось з Німеччини зайшов, можливо, ще з інших країн зайшли. І в нас, да, статистика не та, ми їх не трошки не розуміємо, але в нас там є вихід. Якщо ми запускали рекламу, то ми будемо в налаштуваннях реклами вказувати люди, які заходять з різних країн, але з українськомовними браузерами, наприклад. Тобто, в принципі, вихід є. Ви адаптуєтесь, я бачу. Ну, всі будуть адаптуватися. Якщо треба запускати рекламу, то всі будуть адаптуватися. Наскільки воно буде ефективно? Я поки не знаю, ми поки що це не вимірювали, тому що ми більше зараз, наприклад, наша компанія робить акцент на Facebook, робить акцент на Instagram, робить акцент на YouTube. Тобто ми для себе навіть почали новий напрямок, ми зараз беремо режисера-відеооператора, який би знімав відео, і ми їх викладали на YouTube, працювали би більше з YouTube, а менше з ВКонтакті та з однокласниками. Але ми допомагаємо своїм клієнтам і тим людям, які до нас звертаються, переміщувати якось цю аудиторію в інші соцмережі, якісь інструменти їм радимо для того, щоб, ну, вони не втратили того, чого вони мали. А є якісь інструменти насправді? Адже якщо людина декілька років, да, в неї в ВКонтакті була своя аудиторія, там декілька тисяч, їх дуже тяжко перетягнути у Фейсбук. Ну, який відсоток перейде, це навіть, по-перше, по-друге, наші люди, ну, а в інтернеті все набагато легше. І якщо ти зараз сідаєш обзвонювати всіх своїх клієнтів, це стільки часу. Ну, просто, як ви допомагаєте своїм клієнтам? Як часто звертаються взагалі, ну, за цим? Якщо ми говоримо про час, в принципі, да, то якщо людині важливий бізнес, він і обзвонювати почне. І смски слати почне, і все, що хоче, почне так, робити для того, щоб... Так, паніка насправді почалась через те, що треба стільки роботи зробити, чи через те, що заблокували соцмережі. То просто, якщо брати ідеологічне питання, ну, в принципі, ми цього чекали, так? Ну, я не читаю новини, я не чекав, чесно, я не дивлюсь новини, я прочитав, заблокую, на свій день заблокував, думав, от швидко. Напевно, я щось пропустив, да, я, в принципі, не дивлюсь телевізор. Як я би допомагав в першу чергу? Да, зараз аудиторія Фейсбука виросла на 35%. Тобто це в перші дні. Зараз, от, якщо ви подивитесь стрічку новин у Фейсбуці, якщо у вас підв'язаний ваш мобільний телефон, який синхронізує контакти, у вас буде вискакувати там той друг так, з'явився, і давайте порадимо їм друзям. Так. Тобто ваші контакти приходять в Фейсбук. Як мінімум, якщо у вас були якісь контакти ВКонтакті, тому самому, в Однокласниках, у вас там є особисті повідомлення. Як мінімум, можна написати в особистих повідомленнях. Доброго дня, інтернет-магазин або сторінка, яка продавала такий-то товар, тепер переїхала в Facebook. Ось адреса нашої сторінки. Крім того, ми, наприклад, створили групу в Viber, яку можна створити, офіційний паблік, я маю на увазі, а не групу. Ми створили канал в Телеграмі, ось також лінк на канал в Телеграмі. І ми, наприклад, створили якийсь сайт, того, що про це також треба думати, на якомусь з дешевих ресурсів, або вже просто створили свій сайт, в якоїсь IT-компанії заказали. Ось лінк на сайт. Це мінімум, який вони можуть робити. Надалі, вони розіслали це повідомлення, надалі можна також запустити якусь таргетовану рекламу на тих людей, які в них були підписані, що ми вас цінуємо, ми хочемо, щоб ви надалі вас, нас купляли, ми переїхали сюди, шукайте нас тепер тут. Далі, можна зробити email-розсилку з таким самим текстом. Далі, зробити SMS-розсилку. Але я би все-таки радив бізнесу 1000 дзвінків, 2000, яка різниця? Я би радив бізнесу написати скрипт, алгоритм дзвінка і передзвонити своєму клієнту і сказати: доброго дня, такий-то інтернет-магазин або така-то сторінка, ми переїхали туди-то. Звертаю вашу увагу, що якщо у вас електронна пошта на Яндексі, вам можуть не доставлятися повідомлення. Поміняйте пошту, скажіть нам вашу пошту. Якщо у вас сторінка ВКонтакті, можете зайти на Фейсбук до нас там та зареєструватися, ми вам допоможемо. Тобто це, по-перше, десь підвищить лояльність до цього самого бізнесу. І, по-друге, вони допоможуть своїм клієнтам і тим самим вони допоможуть десь уникати цієї паніки. Тому що держава нам не помогла цього зробити, там, в особі, хто мав це зробити, яку інформаційну підтримку нам надати. Тому кожен бізнесмен має, напевно, десь зі своєї сторони
взяти себе в руки, взяти клієнтів в руки і дати якісь інструкції, як робити. І да, я кажу, не гріх зараз користуватися VPN-ом якийсь час для того, щоб взяти своїх клієнтів, забрати їх звідти і потрошки-потрошки перевести в інші мережі. А крім того, можна забрати клієнтів-конкурентів, які не будуть такі швидкі і не будуть так швидко переводити своїх клієнтів туди. Так що тут не тільки мінус, тут можливо і можливість є. Як ми цим скористуємося, вже залежить від кожного бізнесмена. Але ще в мережах є так, ну, таке нарікання, що в Facebook набагато тяжче вести бізнес, і що там він коштує, ну, там потрібно платити за окремі послуги. Чи на це скарги є від ваших клієнтів? Дивіться, так, якщо ми скажемо, якщо зараз немає іншої можливості, ми можемо, звісно, скаржитись на Facebook, можемо скаржитись на Google, ну це нічого не змінить. Facebook з точки зору функціоналу трошки тяжчий, ну як простому користувачу прийти і завтра почати працювати в Facebook. Але в принципі, напевно, відсотків 80 він можливості тих, що давали інші соцмережі, нам дасть. Питання в тому, чи він дорожчий чи ні, з нашої практики так, ми в середу тут зустрічалися, десь чи вівторок, так казали, що у нас ціна кліка в Україні занижена завдяки російським соцмережам. Так, ну, ціна кліка, вона аукціонна. Тобто, три бізнесмени, які хочуть запустити якусь рекламу, приймають участь в аукціоні. Тобто, я хочу продавати, наприклад, книжки, я ставлю, от перехід на, по моєму оголошенню коштує гривню. Інший поставив 2 гривні, інший 3 гривні. Все, вона аукціонна. Вона не буде 100 доларів, якщо ніхто не буде платити 100 доларів за неї. Того, в принципі, ціна буде така, яку буде диктувати ринок. Тобто, яка конкуренція там буде, така буде і ціна. Так що, в принципі, моя думка, треба не полінитися прочитати мануал по Фейсбуку, як зробити сторінку для бізнесу, так, як розмістити якісь товари, можливо, використати тоді якийсь інтернет-магазин на якомусь шаблоні, наприклад, там Prom.ua, Закупка.com можна використовувати. Багато є різних варіантів, або розробити вже інтернет-магазин, може якийсь бізнес вже до цього готовий. І тоді, в принципі, ну, хто буде перший, моя така думка, от, хто буде перший, в той буде більше клієнтів. Взагалі зараз таке становище, всі чекають, як же ж воно буде, всі виходять із зони комфорту, і тут буде багатший той, хто перший візьметься щось робити. Дозвольте, я хочу запитати, от є у нас уже вітчизняні мережі соціальні, ну, до речі, я дивилася, це Україна, така соціальна мережа, ну, я так подивилася по статистиці, скільки там користувачів з Хмельницького, саме з Хмельницького, ну, там біля 700 чоловік, ну, зовсім мало, і, напевно, там певна частка дітей, які, ну, вони так ради цікавості туди зайшли. Як ви вважаєте, чи є перспектива для бізнесу от, саме в розвитку вітчизняних мереж? Ну, перспектива завжди є. Ми ж говоримо, що таке, ну, бізнес. Я говорю про короткий бізнес термін. Це конкуренція не товарами, а бізнес-моделями. Якщо хтось зробить кращу по функціоналу бізнес-мережу і маркетингово її краще зможе просунути, так, це буде працювати. Але питання бюджету? Так. І питання того, що ми зараз, в нас в Україні зараз монополія в пошуковій мережі, це Google, у нас Яндекса немає більше. Тобто, так, в принципі, це монополія. Тобто, якщо Google захоче трошки підвищити ціни на якісь послуги, він це підвищить і конкуренції немає. І аналог Google ми не зробимо, як мінімум, найближчим часом. Так само і конкуренція в Facebook. Тобто, якщо в нас раніше були варіанти, то зараз, да, ви правду сказали, українці, з них 700 хмельничан, а з тих 700 хмельничан 200 підприємців, які просто попробували, що там, зрозуміли, що там нічого немає, і прийшли назад в Фейсбук. А там таки немає нічого. Майбутнє, можливо, при інвестиціях. Правильно. Але ці інвестиції дуже великі, і чи хтось захоче конкурувати з Фейсбуком, і ми з вами розуміємо, що це рішення, яке зараз було прийнято нашою владою, воно відпрацювало механізм заблокувати будь-який ресурс. Тобто зараз, якщо, наприклад, там комусь не сподобався будь-який сайт, просто будь-який, не знаю з якої точки, з політичної, сепаратистської, не знаю, що на тому сайті було. Просто якимось рішенням, наприклад, прокуратури вже, чи кого там вирішать, можна буде заблокувати будь-який ресурс, тому що провайдери схему відпрацювали. Потім провайдерам надсилається лист, заблокувати ресурс такий-то, такий-то, все, його немає. Тобто, і напевно, ще і люди вже звикнуть, да, що да, так, і я так вже може буду бути. Думати, якщо я хочу розробити соцмережу,
І якщо вона буде комусь не дуже так корисна або буде комусь заважати, чи не заблокують її там через недільку або через дві, якщо там буде якийсь пост, а я ж соцмережі не можу, там дуже сильно зацензурую сліди на 100%, правильно? Там десятки тисяч користувачів. Ми коли минулий раз спілкувалися, був працівник Служби безпеки України, казав, що у Фейсбуці на цього набагато менше. Я не слідкую за цими новинами, я після передачі приїхав в офіс, подивився, ой, та там ДНР і ЛНР, того хватає, тільки шукай. Тобто воно там також є. То будь-яка соцмережа в нас зараз, ну вона під ризиком. Питання до нас, до бізнесу і до людей, які займають якісь посади на державному рівні, це інформаційно проводити якусь підтримку і робити якісь контрінформаційні заходи. Вчити, чого там не треба, чого не треба користуватися VPN-ом, чого не треба бути в контакті, в однокласниках. Мені здається, це найголовніше, ніж блокувати соцмережі. І це треба було почати ще 13-му році. Так. Але все ж таки, тоді ми можемо рахувати, що той самий Facebook і YouTube, ми теж не маємо гарантії, що вони будуть і надалі функціонувати. В світі це найбільш блоковані соціальні мережі, до прикладу. Ну тоді ми будемо з якоюсь Північною Кореєю вже. Ні, ну, але... гарантій немає. Ну, дійсно, я так не хочу панікувати, але гарантій немає, але ну, є різні варіанти. Добре, різні варіанти. А які ще є аналоги? От крім Фейсбуку, Ютуба, Гугл? Ну, Інстаграм, наприклад. Зараз дуже швидко розвиваються месенджери. Тобто, наприклад, Viber, я не знаю, чого Viber, до речі, не заблокували. Якщо я когось запитати, я спитаю, так що це також український ресурс. Є Viber месенджер, є, наприклад, Telegram месенджер. Напевно, наші телеглядачі, так, і ми звернемо увагу, скільки ми зараз переписуємось і скільки ми спілкуємось. Я, наприклад, зі 100% спілкування людьми, напевно, в мене вже 50 на 50. Тобто я не беру трубку, я вибиваю, я зайнятий, я можу написати. І все переходить туди. От ми, наприклад, зараз працюємо також над ботами в месенджерах. Тобто це, можна так сказати, якісь не люди, яким ми написали програму, яким ми написали певний сценарій, і вона там, хтось пише на сторінку, доброго дня. Ми пишемо доброго дня, що вас цікавить? І даємо варіанти відповіді. Він щось вибирає. Ми окей, ми далі даємо якісь варіанти відповіді. Тобто треба дивитися в сторону месенджерів. І я думаю, що за це майбутнє, якщо ми подивимося, в нас WhatsApp зараз, по-моєму, здається, 1 мільярд 300 мільйонів користувачів, і він не так довго існує, як, наприклад, Facebook. Того я би звертав свою увагу на месенджери, через них також можна продавати. І, наприклад, якщо в мене якийсь канал в Телеграмі або паблік Viber, Viber, і я не знаю, торгую, наприклад, якимось одягом, я би скидав туди одяг, а крім цього публікував на сайті. Хочеш подивитися більше, перейти на сайт. Тобто над бізнес-моделями треба думати. І нашому бізнесу не треба там чекати і сидіти, поки можливо хтось відкриє ВКонтакті і однокласники. Я рахую, що не відкриють. Але як мінімум, у нас ще є Google, ми можемо стати в Google. Що ж зробити? Де ще можна продавати мій товар? Тим паче, що насправді місць, де можна продавати, їх багато. Вже дуже багато створено ресурсів для того, щоб продавайте тут, спілкуйтесь тут, знайомтесь тут, так, домовляйтесь про зустрічі тут. Ну, тобто, взагалі, я не розумію, ВКонтакті і однокласники, ну, це ж не обмеження. По великому рахунку. Але сама політика, яка ведеться, ну, стосовно громадян і українців, мала би бути, на мою думку, ну, зовсім іншою. А ще хотіла запитати, на вашу думку, якщо в контактах і однокласниках було так легко працювати всім, але ж рівень шахрайства там також був значно вищий, чи блокування цих мереж знизить можливості бути... А ми посадили шахраїв після цього? Чи ні. Є OLX, наприклад, правильно? Там також шахраїв багато. Тобто це вже залежить від, ну, від нас з вами, усвідомленості на нас з вами, чи нас можуть обманути. Так і на вулиці може шахрай піти, в принципі. Так і від тих соцмереж, які створюють певні інструменти. Наприклад, якщо ми беремо про контакт, один з останніх інструментів, вони платежі в себе всередині розробили. Звісно, ми вже ними не будемо користуватися, але якщо ми беремо, наприклад, OLX, там також вже є безпечні якісь договори, вони зробили. Тобто там ти відправляєш товар, потім тобі приходять кошти. Ну, це вже нам треба вже кожному десь слідкувати за собою. І ці люди, які когось обманювали, вони просто перейдуть в Facebook. Ну, все ж таки. Ну, якщо ми кажемо, ну, окей, є ідеологи, які займаються якимись проросійськими ідеями, і були вони ВКонтакті. Чого вони не будуть в Фейсбуці? Будуть. Ну, що для них зміниться? Їм не без різниці, де працювати.
Без різниці, де працювати. ВКонтакті, Фейсбуці, чи ми беремо якийсь Snapchat, чи ми візьмемо якийсь Instagram. Тобто, якщо є люди, в які націлені займатися інформаційною пропагандою та інформаційною війною, то вони також знайдуть канали, так як і бізнес знайде канали. Нам треба просто культурно піднімати тоді наше населення і розказувати, що це погано, наприклад. Це не треба робити, тому що можуть бути отакі наслідки. Подивіться на схід. Все. А блокувати, ну, я не рахую, що воно на 100% відіграє роль, і кількість людей, які займаються якоюсь протиправною діяльністю, воно не впаде. Ви згодні, пані Олю? Згодна, абсолютно згодна. І ще хотіла би додати, що дійсно, як ви сказали на початку, аудиторія соцмереж дуже різноманітна. Як є люди високого інтелекту, які критично відносяться до того, що вони бачать і читають, то є такі люди, які вірять. І таких дуже багато. І дорослі люди, і вони сприймають цю інформацію, от прочитав все, це вже правда. І не перевіряє, як там хтось ще з якихось інших джерел, не перевіряють і сприймають це вже як істину. І от постійний такий вплив на будь-яку аудиторію, ну, напевно, якось людина не зможе, особливо не критично, яка відноситься до тої інформації, яку вона споживає, де буде та межа, де ступінь маніпуляції її свідомістю вже буде незворотнім. Розумієте? І це, і в, ну, ВКонтакті це легко було, бо там було багато і, ну, така публіка. У Фейсбуці, напевно, це трошки тяжче буде зробити, бо там, ну, не знаю, це... Публіка та сама. Публіка переїхала. Але переїхала, так. Публіка переїхала. Подивіться на вашу стрічку у Фейсбуці, що там почало з'являтися. Жах. Все, вона переїхала з контакту. Але я до чого це говорю? Що треба щось робити. Якщо ми незалежні, значить, треба робити так, щоб ми дійсно були свідомими, щоб ми були цивілізованими і не переносити, вибачте за слово, сміття з контактів і однокласників. Якщо там було і щось позитивне, напевно. Я свідома того, що, ну, не можна так от перекреслити і все. Там було і якісь речі, які не можна заперечувати, але було досить багато всього. От дуже би не хотілося, щоб це все переносилось. А для цього треба якусь проводити політику державі, проводити політику якоїсь освіти, якоїсь інформування і попереднього, що не було зроблено перед блокуванням. Людям нічого не сказали. Так от, до побачення. От, це на майбутнє. Скажу, коментували це тим, ну, ніби щоб ніхто не встиг підготуватись і ні бізнес, ніхто. До речі, Твіттер, ну, ми про нього не говорили. Твіттер, ну, там трошечки це така мережа. Коли була Революція Гідності, дуже багато людей і розміщували інформацію, і брали її звідти оперативно, і це дуже допомагало. Ну і шукали людей взагалі під час Революції Гідності, всі взагалі гідно оцінили соцмережі, так? Наскільки це швидко, наскільки це взагалі... Це пропозитив, до речі. Ну, так. Але все ж таки, пане Олександре, хотіла б ще запитати, чи звертались до вас клієнти, які, можливо, проплатили якусь рекламну діяльність у російських соцмережах, а зараз просто з цього немає користі? Є така проблема чи ні? Я би не назвав це проблемою, в принципі, зараз на 100%. Тобто ми проробляємо для клієнтів якісь скрипти, як зробити так, щоб клієнти їхні, які були там, потрапили в інші ресурси, на сайт їхній, ще десь. Бюджети не дуже великі. Тобто якщо там хтось втратить там 2 тисячі гривень, 3 тисячі гривень, я не рахую, що це так багато. І тим паче вони на 100% не втратять, просто ті гроші є в якихось рекламних кабінетах і їх, ну, витрачать, або ми витратимо, потім передамо якомусь партнеру, якому це буде цікаво, він витратить їх на щось інше. Так що я не бачу в цьому великої проблеми.
Якщо ми говоримо про державу, ми всі розуміємо, що в принципі нічого держава нам зараз не поможе, ніхто не буде розказувати, що робити бізнесу. Так. Тобто це вже задача свого кожного бізнесу, відповідальність кожного. Наприклад, ми 5 числа плануємо зробити вебінар безкоштовний, онлайн, наша компанія, і я особисто. І ми хочемо розказати, куди ж людям іти з соціальних мереж, які заблокували, і показати інструменти, які є. Тому що ми розуміємо, що як мінімум для нас плюс, якщо люди будуть обізнані, і нам буде краще, і людям буде краще. Тобто вже такі якісь, якщо хтось володіє інформацією, її треба ділитися, її треба передавати далі, тому що держава нам в цьому не допоможе. 100%. Ще дуже швидко, я намагалася вас розпитати під час ефіру, але ви так поверхньо. Все ж таки, ви робите акцент на соціальні мережі українські, які зараз з'являються? Ні, я взагалі не розумію. Дякую за те, що були сьогодні з нами, за інформацію, яку подали нашим телеглядачам. Дякую телеглядачам, які цих півгодини були з нами. До наступної зустрічі на каналі Поділля Центр. Всього найкращого. До нових зустрічей. До побачення.